У столиці над кадровими питаннями працюють уже 4 дні, а у Вінницькій районній раді вони відбулися миттєво. Сьогодні під час незапланованої сесії обрали нового голову. Ним став Сергій Сітарський, що представляє фракцію «Батьківщина». Його попередник, регіонал Станіслав Щербатий, склав свої повноваження. Голосували за нового очільника таємно. З 66 депутатів за висловились 36. Два голоси проти. Інші у процедурі участь не взяли. Тему продовжує Вадим Потатуєв. Обрання нового голови Ради Вінницького району – єдине питання екстреного засідання сесії. Регіонал Станіслав Щербатий на ньому ж склав свої повноваження. На місце, що звільнилось, партійці «Батьківщини» запропонували Сергія Сітарського. Його кандидатура виявилась єдиною у списку претендентів. Які будуть пропозиції щодо кандидатури на посаду голови районної ради? Фракція «Батьківщина» Вінницької районної ради пропонує кандидатуру Сітарського Сергія Миколайовича на посаду голови Вінницької районної ради. Які ще є пропозиції щодо внесення кандидатури на посаду голови районної ради? З цим питанням не поспішати, а провести у визначений законом спосіб люстрації, а потім обрати нове керівництво. Через 3 місяці, Сразу вибирайте всіх. Це навіть краще. Раніше. Все одно буде перезавантаження влади. Не треба, треба. А зараз без власті анархія має порядку. Без власті. Достатньо. Дуже багато керівників. Кандидатур більше немає. Що ви чекаєте? Є пропозиція, нікого не обирати. Тому що це ваш представник. Кандидатури є ще? В бюлетені є, нікого не підтримує. Кандидатур немає. Обирати голову депутати все ж вирішили. В терміновому порядку виготовили бюлетні і пішли голосувати таємно. Але не всі. 22 члени фракції «Совість України» відмовились брати участь у процедурі. Мовляв, у райраді починається кулуарний перерозподіл портфелів. На їхню ж думку, слід дочекатись закону про люстрацію влади. Кандидатура районного голови повинна, на мою думку, повинна набирати хоча б дві третини голосів, для того, щоб це була консолідована фігура, така фігура народної довіри. І так далі. Я думаю, що потрібна була б думка сільських, селищних голів, які сьогодні були відсутні на сесії. Я думаю, громадськість потрібно все-таки було сьогодні залучити до обговорення. Дуже поспіхом все це було зроблено представниками, ще раз нагадаю, «Батьківщини» і колишньої фракції партії регіонів у складі районної ради. Колишня фракція регіонів у Вінницькій райраді саморозпустилась. Її депутати утворили поки що неформальну групу «Вінницький район». Кажуть, обговорювати кандидатуру голови ради часу не мали. Обговорювати всією групою обговорення не відбувалося як такого. Кожен депутат мав своє власне право проголосувати на свій розсуд, як він вважає за потрібне, виходячи з інтересів своїх виборців. Проти призначення нового голови проголосували свободівці. Їхній районний очільник взагалі вважає, ці вибори нічого не значать. Саме голосування, це суто технічне. На мою думку, це є суто технічне, тому що зараз такий колапс в державі, звичайно, що вибори тим більше будуть скоро. По новій конституції. Це технічне питання, яке фактично нічого не вирішує. За кандидатуру Сергія Сітарського з 66 депутатів райради проголосувало 36. 28 участі у ньому не взяли. Вадим Потатуєв, Олександр Малий, телеканал «Віта».